Намастунь. Це відео для тих, хто живе із раком. Я розумію, що тема раку надважка, тому проговорю свої міркування щодо етичності цього відео. У мене немає чіткої відповіді на питання, чи маю право я, як людина, яка ніколи не отримувала діагноз рак і не проходила шлях хімічних та оперативних втручань, пов'язаних із лікуванням, говорити, що та як робити людям, для яких цей шлях уже частина біографії. Як і багатьом, мені страшно говорити про рак, бо якщо про щось не говориш і не стараєшся не думати, то його начебто і немає. А коли проговорюєш, ословлюєш щось, то воно стає надто реальним, дуже близьким і жахає. Але якщо ми всі припинимо говорити про рак, то рак від цього не зникне. Тому я обираю шлях таки відкрито говорити про те, як йога може стати частиною людини, частиною життя людини, яка живе із раком. У першу чергу я записую це відео для дуже близької мені людини, яка попросила мене скласти для неї комплекс асан, який вона могла би виконувати щодня, аби повернути рух в своє життя і відбудувати стосунки із тілом. Я, коли готувала матеріал до цього відео, зрозуміла, що цей комплекс може стати в нагоді багатьом. Тому що чим старшою я стаю, тим частіше, на жаль, бачу, як рак, коли рак прокрадається в життя близьких, друзів і знайомих, рух зникає з їхнього життя. А нам, людям, дуже кепсько, коли немає руху. Рух – це направду життя. Дуже важливий, надважливий дисклеймер. Я не є лікаркою, я не є спеціалісткою у сфері онко. Тому якщо ви наважитеся спробувати цей комплекс, особливо якщо ви досі проходите лікування, і навіть якщо не проходите, усі ремісії, усі стабілізації унікальні і різні, будь ласка, спершу проконсультуйтеся зі своїм онкологом і крім підтримки онколога, ще заручіться здоровим глуздом і самоспівчуттям. Перш ніж я покажу саму практику, запропоную вам саму практику, ще кілька моментів. Якщо людина, яка живе із раком, це ви, я вас дуже міцно віртуально обіймаю. Це шлях воїна, який ви не обирали, але якийсь чомусь обрав вас. І хочу наголосити на цьому чомусь. Сучасна наука досі мало знає про те, як і чому виникає рак. Тому ніжно, як можу, хочу нагадати вам, що ваш діагноз не є карою за щось там у вашому житті. У ньому ви винні стільки ж, скільки в тому, що народилися із сірими чи зеленими очима. Так сталося. І, будь ласка, будьте добрішими до себе. І навіть якщо ви не практикуватимете йогу, будь ласка, практикуйте щодня самоспівчуття. Це дуже важливо. Якщо людина, яка живе із раком, це не ви, я також вас обіймаю. Будь ласка, не нехтуйте профілактичними оглядами. Усе, що виявляється на ранніх стадіях, лікувати значно простіше, ніж те, що виявляється на пізніх стадіях. І заради всіх богів святих та заради доказової медицини кидайте вже палити, якщо ви ще ні. Подбайте про якість свого сну і додайте більше руху в своє життя.
І якщо ви знаєте людину, якій може бути корисна ця практика, то поділіться нею. Або якщо ви поруч із людиною, ви можете практикувати разом, тому що рухатися разом ще веселіше, ніж рухатися поодинці. І останній важливий момент, і перейдемо до практики. Кілька засадничих правил. Перша категорія правил, що категорично не можна робити. Не можна, перше, себе сварити. В жодному разі. Ваше тіло пройшло і проходить через величезні випробування. Тому замість обурюватися або гніватися на нього, запропонуйте йому вдячність за те, що воно за вас. Якщо навіть виникає думка, що «о, я чогось не можу», або якась зла думка щодо свого тіла, просто її зареєструйте і покладіть на таку поличку думок. Не розвивайте цю думку. Вона не більша і не менша, ніж інші думки. Наприклад, як думка про те, що добре було б бути добрішими або ніжнішими до себе. Друге, не можна поспішати. Будь ласка, робимо все повільно, для того, щоб вповні відчути, що відбувається, зрозуміти, що відбувається в тілі, насолодитися цим. І для того, щоб вчасно був час зупинитися, якщо це потрібно буде. І третє, не можна висувати жодних очікувань щодо того, як має виглядати ваше тіло і як має виглядати ваша практика. Друга категорія правил стосовно позитивних, що можна, моментів, що можна і навіть потрібно робити. Всього два правила. Можна і навіть треба дозволяти собі все, що виринає в тілі. Хочеться плакати – плачте, хочеться сміятися – будь ласка. Хочеться прилягти і полежунькати – завжди на здоров'я. Хочеться замість скрутитися, витягнутися – теж вперед. Це ваша практика. І дуже важливо в ній дозволити собі бути. І слідувати за тим, що розгортається в тілі. І друге правило – можна і навіть дуже треба отримувати задоволення. Рух – це правда приємно. У нас тут не клуб упоротих качків, які доводять себе до межі і за межі болю. Ми тут просто, правда, зібралися віртуально для того, щоб дослідити, що відбувається в тілі, дати йому рух, послухати, який рух уже існує в тілі, і трошки, зрештою, розслабитися. На цій ноті я пропоную перейти до власної практики. Вам може знадобитися подушка, одна або дві. Не буває забагато подушок, коли ви робите йогу. Можливо, ковдра. В мене в кімнаті досить тепло, тому я ковдрою накриватися не буду. Якщо у вас прохолодно, то можете собі лишити десь поруч, тому що ми завершуватимемо в позі розслаблення, в шавасані, коли ми будемо лежати, і приємно буває іноді накритися ковдрою. Якщо у вас є йогічні блоки, беріть. Якщо немає, не страшно. Можна замість них взяти одну або дві грубих книжки. В моєму випадку це Оксана Стефанівна Забужко, «Музей покинутих секретів» і повна збірка праць Платона. Покажу пізніше, що ми з ними робимо. Якщо у вас все готове для практики, то можете опуститися на килимок, якщо ви робите практику на килимку, але це не обов'язково. Ви можете сидіти на дивані, на кріслі, де вам зручно. Практику дійсно можна адаптувати майже під будь-яку поверхню. Я показуватиму на підлозі із подушкою. Навіщо нам подушка? Коли ми сидимо просто на тазових кістках, то буває досить складно витягнути спину,
виходить такий горбик. Як тільки ми підвищуємо свій таз і ставимо його на рівні або вище колін, то набагато легше знайти рівне положення. Тобто ви допомагаєте своїй спині знайти нейтральне положення, не докладаючи зайвих м'язових зусиль. Тому я сидітиму на подушці, це приємно. І вам також пропоную приєднатися на подушку. Ми сядемо так, як вам зручно. Можна схрестити ноги перед собою. Нам не потрібно зараз їх закручувати в лотоса чи складати в якісь незвичні положення. Сядьте так, як вам зручно. Можете, якщо болять коліна, робити це сидячи на дивані. Можете витягнути ноги вперед. Але в ідеалі знайти таке положення, в якому ваша спина буде рівною. Ви зможете витягнутися за маківку, як я люблю казати, уявити, що вас за маківку хтось прив'язав до стелі або до хмаринки. І вам практично не потрібно тримати себе. Уявіть, що вас хтось там тримає на невидимому мотузку. Заплющимо очі. Руки, ноги вільно. І почнемо із простої практики, яка називається внутрішня посмішка. Ми уявимо щось або когось, хто або що вам зазвичай викликає посмішку на обличчі. Поставте образ цієї людини або тварини, або події перед собою. І зловіть момент за секунду до посмішки. Посмішка от-от з'явиться на вашому обличчі, але її ще немає. За мілісекунду до посмішки. Можна залишити очі заплющеними. Якщо хочете, можете їх розплющити. Перепрошую за звукове оформлення цього відео. У борща закінчилася тиха година, тому у нас купа звуків. Зробіть в тому числі їх частиною своєї практики. Реєструйте звуки, які в вашому просторі, і відпускайте їх. Намагайтеся за них не чіплятися. Наступне ми попрацюємо зі своїм диханням. Не потрібно буде нічого особливого робити. Ми зараз не будемо затримувати дихання чи пробувати контролювати своє дихання. Ми просто послідкуємо за своїм диханням. Слідкуємо, як кожен вдих повітря заходить в ніс, наповнює груди, живіт, і з видихом вільно виходить. І намагаємося тепер подовжити свій видих. Вдих можна, наприклад, рахувати як один, видих – один, два. Якщо не хочеться, можна не рахувати. Вдих, видих. Продовжуємо в своєму темпі. Головне завдання тут – видих зробити довшим, ніж вдих.
тепер можна припинити рахувати, якщо ви рахували. І спробуємо практику, яка називається Уджаї пранаяма або переможне дихання. Спробуйте начебто перекрити трошечки потік повітря. Те ж саме, коли відбувається, коли ви дмухаєте на скельце. Або говорите посміш, пошепки. Будемо дихати із таким положенням зв'язок, коли у нас, яке у нас є, коли ми шепочемо. Дихання буде зі звуком через це. Вдихаємо і видихаємо зі звуком. Дуже обережно дозволяємо своїм оченятам розплющитися, якщо вони у вас були заплющені. І повертаємося до звичного дихання. Нічого не потрібно робити. Ваше тіло знає, як дихати. Дихання – це, мабуть, найшвидший і найпростіший і завжди доступний будь-кому метод роботи зі стресом. Вам, мабуть, лікарі, знайомі, друзі не раз говорили, що дуже важливо не стресувати. Дуже важливо, а як не стресувати, коли ти стресуєш? Так от, дихання, коли видих довший, ніж вдих, працює таким чином, що нос сповільнює серцебиття і заспокоює вашу систему. Виключає симпатичну нервову систему, симпатичну не тому, що вона гарненька, з інших причин, і включає парасимпатичну систему, яка відповідає за відпочинок, релаксацію. Тому, як тільки чуєте, що нагрібає тривожністю, вдих коротший, ніж видих, кілька хвилин, і подивіться, що буде. Переходимо тепер до своєї шиї. Зробимо глибокий вдих, і з видихом дуже плавно опустимо праве вухо до правого плеча. І дозволимо лівій стороні шиї максимально розтягнутися. Слідкуйте за тим, щоб не було наближення правого плеча до вуха. Праве плече де було, там і лишилося. Тільки праве вухо опускається до правого плеча. Наче через верх. Витягуємо через сторону себе назад вверх. Можна навіть допомогти собі пальчиком для того, щоб не втрачати цей натяг. Через сторону вверх. Вдих витягнулися наверх. Видих дозволили своєму лівому вухові опуститися до лівого плеча. І дихаємо. Дуже важливо не затримувати дихання. Якщо у вас є можливість, протягом практики дихайте носом. Якщо відчуваєте, що затримали дихання, видихніть і вдихніть. І намагаємося з кожним видихом на пів міліметра, можливо, навіть на четвертинку міліметра, опуститися вниз. Не піднімаємо ліве плече, а опускаючи плече, опускаємо ліве вухо до плеча. І тепер допоможемо собі пальчиком через сторону підняти голову вверх, вдих. І з видихом розвернемо шию вправо. Так, наче хочемо побачити свою ліву лопатку. Можна заплющити очі, але під повіками очі продовжують рух голови і шиї.
кожен вдих – це рух вверх, максимально маленький, його не видно зі сторони, але він є внутрішній, як ваш намір, як інтенція. І з видихом міліметр назад. Дуже плавно повернулися, знову-таки можна допомогти собі пальчиком. Через верх, витягуючи шию. Вперед, вдих. І з видихом розвертаємо голову назад в ліву сторону. Намагаємося побачити свою праву лопатку. Можна заплющити очі. І працюємо очима. Там, де наші очі, там наша увага. Тому очі не гуляють протягом практики йоги. Очі і обличчя роблять йогу, тому що вони частина тіла. Вдих повертаємо, можна собі пальчиком навіть допомогти, через витягнутий стан, голову, шию вперед і розслабилися. Таке навіть може з'явитися відчуття, наче у вас голова як розкрилася і стало більше місця навіть для посмішки. Тепер витягнемо руки, покладемо їх на коліна і будемо дихати долонями. Ну, в тому плані, що ми будемо синхронізувати рух пальців із диханням. На вдих будемо розкривати долоні, розкривати пальчики в сторони. І з видихом будемо їх повертати в кулачки. Можна навіть трошечки-трошечки стиснути. Не сильно, не треба напружуватися. Як квітка, розкриваємось на вдих. Розтягуємо весь вдих на весь рух. Видих. Закриваємо пальчики і розтягуємо видих також на весь рух. Скільки закриваємо в кулачки, стільки видихаємо. Вдих. Розкриваємо. Уявіть, що у вас дві квітки ваших улюблених в правій і в лівій руці. Видих. І вони в прискореному темпі із бутона на видиху. Вдих розкривається у повномасштабну квітку. Видих. Вдих. Видих. Також можна заплющити очі. Вдих. Розкриваємо долоні, розкриваємо свої квіти. Видих. Ще кілька разів. Вдих. Видих. І останній раз. Квіти показували сонцю. Видих. Тепер руки в кулаках і зробили такий, як молодець, знак лайка. І будемо на вдих розкривати свої лайки в сторону. І з видихом опускати їх вниз, як римський імператор. Робити з них дислайк. Вдих, лайк, який пішов навіть трошки далі, вивернутий лайк. Видих, опускаємо пальці вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. На видиху намагаємося не піднімати плечі, тому що дуже часто за пальцями вниз піднімаються плечі вверх. Плечі, навпаки, опустили, і це вам дасть приємний такий натяг по всій руці. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
І ще раз вдих. Видих. Розслабили руки, можна їх акуратно струсити, наче ви воду струшуєте. І зараз перед нами серія кактусів. Поставили руки в положення кактус, лікоть на висоті плеча і між ліктем і корпусом кут 90 градусів, між верхньою частиною руки і нижньою також 90 градусів, така геометрія. На вдих ми трошечки, наче розкриємо крила, витягнемо грудину вперед і вверх, з видихом наблизимо лікті один до одного. Їх не обов'язково з'єднувати, просто наблизьте їх чим, наскільки виходить. Вдих, розкриваємо свій кактус, свої кактуси, видих. Можна навіть трошечки скруглити спинку в цьому положенні, в грудному відділі, такий натяг в районі лопаток. Вдих, розкрилися, видих. Вдих, видих. Пам'ятаємо про те, що посмішка внутрішня нікуди не зникає з обличчя. Обличчя також робить йогу. Видих. Наближуємо свої кактуси, лікті один до одного. Вдих. Залишились. І з видихом тепер правий кактус буде намагатися наблизитися до лівого кактуса. Ліву руку, лівий лікоть лишаємо там, де вона була. Правий. Намагаємося довести до лівого. Невеличке скручування. Вдих робимо дуже-дуже плавно. Тепер правий лікоть лишається і лівий прямує до нього на рондеву. Вдих. Розкриваємо груди. Тягнемо вверх і вперед. Видих. Правий лікоть наближається до лівого. Вдих. Лівий лікоть до правого. Скручуємося в талії. Вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих. Дали рукам трошки відпочити. Можна скруглити трошки спинку. Покачатися з однієї тазової кістки на іншу, як м'ячик такий. Масаж сідниць як бонус. Розправили плечі. Такий невеличкий шик-шик-шик-шик. В довільному, так як потанцювали плечима. І повертаємося до кактусів. Обіцяю, це останній кактус. Знову положення 90 градусів між корпусом і руками і 90 градусів у ліктях. Будемо на вдих витягуватися вверх, наче хтось за маківку тягне вверх, і з видихом розкривати праву руку і тягнутися вниз. Можна торкнутися підлоги, але це не обов'язково. Вдих, піднімаємось, витягуємось наверх, і з видихом розкриваємо ліву руку, опускаємо її в сторону. Ніжно розтягується права частина корпусу. Вдих, наверх. Пам'ятаємо, кожен вдих – це у нас наверх. І з видихом витягнулися в праву сторону. Вдих, наверх, видих в ліву сторону. Така вправо чайник. Вдих. І уявляєте, як ви наливаєте чай з правої руки. Вдих останній раз. Так, і з грацією. Видих. В ліву сторону. Вдих і видих, розслабилися. Тепер зробимо кішку, але
ми досі лишаємося в цьому положенні. Візьмемося за свою ногу, яка спереду. Якщо ви сидите на дивані, можна просто спертися на коліна. Якщо ви сидите в такому положенні, також можна робити з опором на коліна. Якщо ви сидите на подушці, як я, то одна нога спереду, інша позаду неї, руки або на колінах, або перед собою. І на вдих ми витягнемо грудину вперед і вверх, і з видихом скруглимо спинку, тримаючись за свою ногу. Вдих, покажу, як це з боку виглядає. Вдих, витягаємо себе за грудину вперед і вверх, з видихом скругляємо спину, наче спротив такий створюємо руками, тримаємось за ногу і ногою ще трошечки тиснемо в руки для того, щоб розтягнулася вся спина. Вдих, продовжуємо, ще кілька циклів, видих. Вдих, спробуйте робити так, щоб працювала вся спина. Кожен відділ хребта працює. Не один, той, в якому ми звикли гнутися, а вся спина. Видих. Вдих, сіли. І та нога, яка у вас спереду, стане перед вами. З цього положення ми витягнемося наверх. І дуже обережно, трошечки-трошечки скрутимо себе, відштовхуючись лівою рукою від правого коліна, тобто коліно буде тиснути на руку. Витягнемо себе вдих вверх і з видихом скрутимо себе назад. Вправо і назад. Вдих, повернулися. Видих. Тепер та ногу, яка була позаду, поставимо вперед, то, яка була спереду, поставимо назад. Як правило, в такому положенні трошечки буде не так зручно сидіти, тому що як тільки нам говорять сісти і ноги скласти навхрест перед собою, ми сідаємо із своєю домінуючою ногою вперед. Але для того, щоб збалансувати це, ми зараз міняємо положення. І зробимо ту ж саму кішку. Вдих, витягнемо грудину вверх і вперед до неба сонця або до своєї стелі. Видих, скруглимо спину, розслабимо шию, голову. Вдих, наверх, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих останній раз. Видих, скруглили спинку. На вдих піднімаємось. Тепер та нога, яка у вас була спереду, стає вперед. В моєму випадку це ліва нога. І ми будемо правою рукою штовхати ногу в праву сторону, нога буде не піддаватися, буде штовхати долоню. На вдих витягнемо себе вверх і з видихом розвернемо корпус вліво назад. Продовжуємо дихати. Вдих, через витягнуту спину повертаємося, видих. Тепер ми опустимося на підлогу. Можна подушку поки що прибрати, але вона ще нам стане в нагоді. Ляжемо на спину. Поправимо штанішки. Шутка. І притягнемо обидві ноги до себе. Обнімемо себе, але лежимо таким чином, щоб живіт був вільний, тобто колінка широко. І дуже ніжно обійняли себе за коліна. І в цьому положенні подихали.
Не забуваємо про внутрішню посмішку. Тепер глибокий вдих. І з видихом беремося за праве коліно обидвома руками і ліву ногу намагаємося опустити або на стопу, або витягнути вздовж підлоги, як виходить. Тепер зробимо знову вдих і видих, опустимо ліве коліно трошечки, начебто намагаємося його опустити на ліве стегно і подивимося в праву сторону. Вдих. І з видихом повернули свою ліву ногу. Тепер вдих. З видихом витягуємо праву ногу або на стопу кладемо, або витягуємо повністю. Обійняли своє ліве коліно. І з видихом опустили своє праве коліно в ліву сторону. І подивилися праве коліно ліве коліно в праву сторону і подивилися вліво. Вдих. І повернули праву ногу, видих. І ще разок на праву і на ліву сторону. Вдих. Ліва нога пішла вздовж підлоги. Вдих. Видих. Скрутились трошечки в ліву сторону. Дивимося вправо. Вдих. Видих, підтягнули ліву ногу до себе. І ще разок вдих. З видихом права нога пішла вздовж підлоги. Обійняли ліву ногу. Вдих. З видихом опустили праве коліно. Праве коліно ближче до ліве коліно. Що в мене те? Ліве коліно в праву сторону. Розвернули голову в ліву сторону. Вдих і підтягнули праву ногу до себе, видих. Тепер схрестили ніжки перед собою, тримаємося під колінами, скруглили спину і, штовхаючи себе ногами, піднялися. І знову можна сісти на подушку, можна опинитися просто на підлозі і промасажуємо свої стопи. Взяли праву ногу спершу і будемо виймати правий палець, ніби витягувати від стопи і до себе такими круговими рухами. Розмасажовуємо. У мене, бачите, як хрустить там. Потім будемо доїти пальці. Наче видоюємо пальці. Не бійтеся, не відірвуться. Якщо хрустить і не болить, то це нічого страшного. Коли ви останнє доїли пальці? Настав час доїти пальці. І поміняли. Ліва спочатку розминаємо великий палець такими круговими рухами із акцентом на від стопи. Тобто, наче ви хочете витягнути палець зі стопи і провернути його. Але ніжно, будь ласка, пальці викручувати собі не треба. І подоїли пальці. Подоїли пальці. Промасажували тепер стопу, вся стопа. І оце місце між великим і другим пальцем на стопі пройшлися такими з акцентом вниз, трошечки ніжно натискаючи, промасажовуємо цю лінію. Є. Тепер нам стануть в нагоді нарешті наші книжки. Ми будемо опускатися в рибу. Подушку можете покласти таким чином, щоб
вона опинилася десь на зверху вашого килимка. І спробуйте спершу з однією книжкою, якщо буде замало, можете додати іншу. Ідея така, щоб книжки, або якщо ви використовуєте блок, опинилися у вас знизу лопаток. Не на лопатках, не зверху, не під шиєю, не на попереку, а знизу вашої лопатки. Можете таким чином приміряти. Опуститися на лікті і відчути, що нижнє ребро, що перепліт книжки опускається якраз під ваші нижні ребра. Опускаємо себе на ті книжки і опускаємо голову на подушку. І в цьому положенні розслабляємося. Положення риби. Розкриваємо грудину. Відпускаємо живіт. Можна тримати ноги на стопах. Можна їх витягнути, як кому зручно. І тут завдання нічого не тримати. Дозволяємо своєму тілу начебто повиснути на музеї покинутих секретів, в моєму випадку, або на тій грубій книжці, яку ви знайшли в своїй бібліотеці для цієї асани. Дихаємо носом. Знову-таки можна заплющити очі. Слухаємо своє дихання. Якщо в голову продовжують лізти невпинно різні думки, можна спробувати рахувати вдих, видих, вдих один, видих один, вдих два, видих два. І так до 10, і потім спочатку. Оскільки наша увага однозадачна або малозадачна, то якщо ви рахуєте, вам буде важко про щось ще паралельно думати. Поставимо ножки на стопи. Дуже акуратно будемо виходити із цього положення. Допоможемо собі підняти спершу свою голову. Поставимо руки на лікті. І спираючись на лікті, і потім на долоні, плавно себе витягнемо із цього положення. У нас лишилася одна чарівна асана, і будемо розслаблятися. Я не випадково підтягнула свій килимок до стіни. Якщо у вас є там, де ви зараз знаходитесь, стіна, будь ласка, перемістіть себе до стіни. Ми будемо лягати чим ближче тазом до стіни. Уявіть, що ви аж сидите на стіні. І витягнемо ножки вверх. Для екстра зручності можна навіть підкласти під всю цю конструкцію свою подушку. І в цьому положенні відпочиваємо. Віпаріта Карані Мудра. Королева Асан дарує... Що вона тільки не дарує відповідно до класичних смертів, до класичних текстів. Здається, це Віпаріта Карані Мудра дарує безсмертя. Побачимо, як там із безсмертям, не знаю. Але точно забезпечить чудовий відтік рідини із нижніх кінцівок, який рідко відбувається, тому що ми, як правило, сидимо або ходимо ногами вниз і мало часу проводимо ногами вверх.
обережно згинаємо коліна. Можна протупати ногами по стіні. Повертаємо себе спершу на бік, на правий або лівий бік. Не поспішайте виходити із цього положення. Якщо різко все робити, пам'ятайте правило не поспішати. Особливо із перевернутих асан ми не встрибуємо, тому що може запаморочитися в голові. Дуже повільно себе виштовхуємо, допомагаючи собі руками від підлоги. І лягаємо на підлогу. Можна навіть було не вставати. Але перемістіть себе таким чином на килимок, для того, щоб вам було зручно провести в положенні лежачі наступні кілька хвилин. Нарешті шавасана – найважливіша частина будь-якого комплексу, тому що в шавасані, в позі розслаблення, тіло наче всотує всю користь, яку ми намагаємося йому зараз запропонувати, дати у вигляді практики. Лягли, руки вздовж тіла, або можна покласти одну руку в район серця, іншу руку на живіт, або руки вздовж себе, долонями вверх або вниз, як вам зручно. Можна накритися ковдрою в цьому моменті. Можна навіть покласти подушку, на якій ви сиділи, під голову. Вона не повинна бути аж надто грубою, але можна просто лежати без подушки. Можете також подушку покласти під коліна. Словом, зробіть так, щоб вам зараз було зручно лежати. Заплющуємо очі. І відпускаємо своє тіло повністю, розслабляємо його. Відчуваємо, як розслабляється обличчя, права частина щелепи, ліва частина щелепи, вся щелепа повністю. Праве вухо, ліве вухо, обидва вуха. Праве око, ліве око, обидва ока повністю розслаблені. Повністю розслабляється голова. Відчуйте, як розслаблення розтікається по ваших плечах. Відчуйте, як розслабляються ваші руки. Права рука від плеча до кінчиків пальців. Ліва рука від плеча до кінчиків пальців. Тепер обидві руки від плечей до кінчиків пальців. Відчуйте, як повністю розслабляються м'язи грудей. Прослідкуйте за тим, як розслаблення опускається вниз. Приємним світлим теплом наповнюється ваш живіт. Повністю розслабляється ваш таз. Абсолютно повністю, безкомпромісно розслабляється вся права нога. Повністю розслабляється вся ліва нога. Відчуйте, що повністю розслаблені обидві ноги від тазових суглобів до кінчиків пальців стоп. Все ваше тіло повністю розслаблене. Не тримаємо нічого. Кожен вдих дозволяємо наповнитися тілові приємним, теплим світлом і з видихом, з візуалізацією видихаємо все, що нам не потрібно.
все, що ми відпрацювали, все, що нам заважає. Вдих, наповнюємося теплим, приємним світлом. Видих, видихаємо усе темне, усе непотрібне, усе відпрацьоване. Повертаємося своєю увагою до дихання. Відчуваємо, як на вдих живіт та груди розширюються, наповнюються повітрям і з видихом вільно опадають вниз. Вам не потрібно контролювати цей процес. Вам не потрібно в нього втручатися. Ваше тіло знає, як дихати. Ваше тіло дуже розумне. На цьому ми завершимо нашу практику. Можете в цьому положенні побути стільки, скільки вам треба. Якщо більше, ніж на це часу немає, то наостанок хочу вам дуже подякувати за те, що додивилися, допрактикували до цього місця. Дуже дякую вам за цю практику. Дуже дякую вам за вашу боротьбу. Бережіть себе. Намастунь.